Привіт, друзі! Хочемо показати ось такий дуже класний світшот від бренду Zara. Він іде дуже стильний, бавовняний матеріал, приємний на дотик. Велика накладна кишенька кенгуру, ось такий принт. І тут іде дуже класний капюшончик з такого матеріалу плащівочка, але всередині з трикотажною підкладкою. Це практично і також стильний елемент. Усі краї виробу оздоблені еластичними манжетиками. І ззаді маємо ось такий класний великий принт. Світшотик можна придбати на нашому сайті iwap.com.ua. Перед покупками заглядайте в таблицю реальних замірів, щоб дало обрати розмір. Вдалих покупок!